Створення ілюстрацій у Українському культурному центрі у Талліні. Сьогодні будемо говорити про унікальність книги, яку довелося зробити нашій мисткині. Це Тетяна Адаменко. Дякуємо, що сьогодні, Таня, ви у нас. І розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, в чому його особливість і чому ви поїхали аж до Талліну, щоб створювати ці ілюстрації? Я лише одна з 11 митців і мисткинь, які прийняли участь в цьому проєкті. А справа в тому, що в Талліні з 80-х років живе, працює неймовірна людина, пан Анатолій Літюк. Він побудував церкву, майстерню, робить книги ручної роботи унікальні, і з 14-го року волонтерить і збирає історії про людську доброту і про тварин. Він вже створив унікальну книгу «Казка про коника» на папері ручної роботи, яка зроблена в його майстерні за технологіями 12-го століття. І ця книга демонструвалась на багатьох виставках у світі. І він постійно допомагає Україні, як він сказав на відкритті виставки, що коли є ідея, потрібно приміщення. І ось він побудував в самому серці старого Талліна це приміщення, це і церква, і майстерня, і друкарня, і скрипторій на другому поверсі з справжньою пічкою, де ми сиділи як середньовічні художники і створювали ілюстрації. Кожен обирав 5 біографії людей з Херсонщини і ілюстрував їх і переписував, як міг, каліграфічно, тому що це ще й майстерня каліграфії. В нас було заняття по каліграфії від пані Тетяни Яковлєвої. І в ітозі ці всі історії будуть зібрані в одну велику унікальну книгу під такого розміру, під дерев'яним переплітом, і вона буде демонструватися світом, щоб нагадати силою мистецтва про те, що переживає зараз Україна. А історії ці збирали Херсонська асоціація соціологів, вони дуже різні. Вони демонструють весь спектр того, як це було на початку вторгнення, під час окупації, після підриву ГЕС і зараз, коли кожен день я бачу там в Валярцях, що вибухи в Херсоні. Тань, і все ж ці всі історії, які є, вони треба було їх пережити також, тому що ви їх ще раз передивлялися, читали для себе, розуміли, наскільки це важко взагалі людям. Які історії? Розкажіть, будь ласка, хоча б декілька історій, які описувалися в цій книзі. Я полюбила всіх своїх героїв з історіями, якими познайомилася. Тому я не можу сказати, що це було важко. Ми всі відчували, що це дуже важлива справа і працювали натхненно. Моя улюблена історія, всі улюблені, але перша, яку я обрала, це тому, що я книжкова дитина, книжкова людина, це історія про бібліотекарку. А коли почалася окупація, до неї прийшли росіяни і сказали, ви або відчиняєтеся, працюєте тепер як наша бібліотека, або ви віддаєте нам ключі. А вона сказала, я вам ключі не віддам, ви захватчики, ви захватуєте. Ламайте двері, покажіть себе. Їй сказала, що я заставила петицію про всі норми міжнародного права, які ви нарушили. І це така неймовірна сміливість, тобто вона ж той момент, коли це казала, вона не мала знати, чим це для неї обернеться. На щастя, вона встигла виїхати з окупації з донькою і онукою, і зараз все добре, але я коли побачила цю історію, я одразу подумала про Афіну Палладу, що вона справжня Афіна Паллада, тільки замість списа в неї в руці ключі. Мені треба було зобразити росіян, і спочатку я думала, що вони зуби чудовиська, підступають до ганку бібліотеки, ті, хто ближче, ще людиноподобні, ті, хто далі, вони вже просто зливаються в суцільну масу чудовиська. І оскільки пан Анатолій Літюк, який був нашим художнім ментором, він ще й облад Бенедиктинського ордену,
В нього багато ікон в майстерні, і він підказав мені дивитися на ікони Страшного суда, яким виглядає звір, який пожирає грішників. І я побачила, що так, от дійсно, це той самий звір, суцільний, і він в мене мутує від такого звіра до, я б сказала, ракової пухлини. На це в мене вже професія вплинула. Тань, а ви оці ілюстрації залишили всі там, так? Чи була змога привезти додому щось? Ні, сутність саме в тому, що Media is a Message, і вони мають бути унікальними в єдиному екземплярі. Ми трішечки пофотографували для себе, і нам обіцяють скани надіслати ілюстрації організатори. Але їх можна побачити лише в книзі, і, сподіваюся, будемо сайт з електронним варіантом книги, як от сказкою про коника, книгою пана Лютюка про те, як він їздив на Донеччину. У вас є ще і ілюстрації, так, Тань? Так. Можемо подивитися, це інші вже, так? Це ви тут інші. Зробили їх? Ні, там це все зроблено там же. Ось цей папір ручної роботи. Це технологія високого друку. Оце нам дали завдання зробити на першій сторінці нашої особистої книги «Мій Херсон». Мені, і в мене теж був «Мій Херсон». Оце, так, це перша, це моя листівка. Це символ культурного центру «Тотем». Це такий урбаністичний тотем. І це черепаха і пташка Поліни Райко, яка сидить... голуб Поліни Райко, який сидить на цьому ліхтарі. Тобто, така тонка робота, Тань. Ви знаєте, це ручна робота все. Це ж я показую зараз і дивуюся. Папір теж ручної роботи. Тобто, ви іще й папір робили? Ну, ми дивилися, як роблять папір, лише і захоплювалися. Ось саме на такому папері книга і буде. Це моя колежанка зробила. Її найголовніше враженням від Херсону були риби в акваріумі Херсонського університету. А це малювала Мар'яна Таріш, це її найголовніша любов, це Асканія Нова. Це зебра Асканія Нова. Заповідник. Так, а так. Це? А це пан Володимир Рейнхард, він херсонець, він Херсон бачить як такого залізного броненосця. Я б сказала, що так, щось це моє. І було більше поштівочок, але я їх, на жаль, пороздарювала. І всі там з підписами, так? Так. Тобто видно, що і папір цей не відрізаний, а так спеціально ви зробили, щоб мати уявлення про те, що це якраз папір ручної роботи. Так, так. Дуже гарно вийшло. Дякую. Самі по собі, я маю на увазі, що це тут унікальність і в тому, що ручна робота, і унікальність в тому, що і папір зробили також в наш час. Це зовсім не таке виробництво, як колись, як зараз, так? Це те, що колись робили люди, і зараз ми можемо це бачити. Стань, і ще у вас є, я дивлюсь, ілюстрації, так? Це можна теж побачити. Ой, ще трішечки залишилося поштівочок, які робили, тобто перша сторінка. Оце дівчина Кар, це вона, до неї так і звертатися було лише Кар, не Карина, Кар. От. А що це? Це листівка, так? Так, це листівка, це за її, вона зробила копію свого особистого щоденника часів окупації, вона пережила окупацію, переписала текст і зробила ілюстрацію. Вона жила теж в Херсоні. Так, вона жила в Херсоні. Ну, переважно називалась Lament of Kherson Region. Були не лише херсонці, а й кияни, але переважно херсонці. Це вона себе зображувала. Так, тут вона сидить. Оце такий, ми бачимо, який у неї вираз обличчя, ми бачимо от ці всі переживання, які їй довелося витримати. І тут і проколоті руки. Ну, тобто, це дуже таке жахіття. От жахіття, сторінка з жахіть окупації цієї дівчини. І вона обрала для себе найважчі найважчі історії. Це символи чотирьох елементів. Тобто, кожна історія маркувалася ще якимось елементом.
А вогонь – це було початок війни, земля – це був окупація і спротив, вода, зрозуміло, підрив Каховської ГЕС, і повітря зараз, бо зараз в Херсоні можна існувати, але дуже складно жити. І все ніби підвішене. Угу. У підвішеному стані все так знаходиться. Це так теж робота пані Валерії Гуран з Херсону. Вона дуже любить і знається на символах і на херсонській архітектурі. В неї дуже сильні ілюстрації виходили, коли вона затоплений будинок. Там була історія про те, що хтось дзвонить і питає, ну як там, а йому кажуть, що там дах вашого будинку видно, а він каже, а будинок у мене триповерховий. І ось неї ілюстрація, де цей будинок буквально волає своїми вікнами з-під води. Тань, знаєте, це навіть дивишся зараз, і це просто неможливо собі уявити, який жах. А це малювати, це, мабуть, ви увесь час, скільки провели там, то це суцільні переживання були. Ні, так. Це була натхненна праця, це була важлива праця, це була сродна праця. І тому це був серйозний мистецький досвід, але не трагічний. От, до того ж, ну, в такій обставинах, в такій надзвичайній майстерні, де це зроблено з руками дерева, папір, ручної роботи, ну, неможливо відчувати себе погано. Коли ти приходиш в майстерню, а там зранку пічка натоплена, і вогонь цієї пічки, і ти прям дивишся. Ми ще побачимо ті світлини, де ви були, як ви працювали, ось це так ви жили там. Так? А скільки днів ви там знаходилися? Ми знаходилися 10 днів, і ми дуже поспішали, щоб встигнути до відкриття виставки. І відкриття було в приміщенні Центру української культури, де жінки плетуть сітки. Дуже. Ось це ще Машики Вишицької з Бахмуту, художниці, теж дуже крута ілюстрація. Скажіть, так, будь ласка, ось ті люди були обрані, так, ілюстратори? Так. Це з усієї України вони приїхали, чи звідки? Переважно це були херсонці, але запит був на ілюстраторів з усієї України. Просто, ну, це доволі специфічна все ж таки тема, тому ось така добірка відгукнулася. На жаль, ну, наприклад, одна з учасниць, 36 годин автобусом, потреба мати закордонний паспорт, це все теж певним чином обмежувало. Мені пощастило, що мені є з ким дитину залишити, тому. І ви теж потрапили як ілюстраторка, але ж ви вже відома ілюстраторка в Україні, і багато ваших робіт були представлені в Києві на різних виставках і заходах, тому я думаю, що якраз такий досвід отримати ще і у Талліні, то для вас це теж було і такою роботою, і важливим внеском в ту ситуацію, яка зараз є в Україні. І щоб показати усьому світові, що у нас відбувається, які події в Херсоні, як це все люди переживали, які історії. І ось бачите, добре, що і мешканці Талліну також зараз, ті, які там живуть, вони теж відгукнулися. До речі, як вони сприймали вас? Чи вдалося поговорити, поспілкуватися з кимось? Мені було дуже приємно, що в талінських музеях для українців вхід безкоштовний. Я бачу, ми потрапили туди на День Незалежності Естонії, і він 24 лютого. І пані Моніка з міської управи Талліну, вона сказала, що коли така трагедія стається на день народження своєї країни, ти не можеш бути з цим не пов'язаний, і що Естонія буде підтримувати Україну стільки, скільки треба. Я вірю ці слова, тому що, ну, наприклад, на День Незалежності я бачила, як естонські родини, які спілкуються естонською, вони несуть два прапори – український і естонський. Це було дуже приємно. Ну, переважно ми все ж таки бачили український Таллін, але те, що він там є, це вже дещо говорить про естонців. Угу. Тань, і ще можемо подивитися і інші і роботи, так? Що мене вразило в самій Естонії, що це був перший міжнародний вокзал, де тебе зустрічають
реклами, не ставки на спорт, казино чи ще якась дурня, там були одразу виставки, музеї. От. І це от прямо в супермаркеті був каталог книжок, за дизайн яких можна проголосувати. І ти прям брав ці книги, розглядав з окремого стенду і голосував. Я проголосувала за книжку про стільці. А бачите, Тань, так, от видно, що люди все ж дбають про культуру, про культурне наповнення країною. І це теж вражає, мабуть. Це надзвичайно надихаюче, тому що ось, наприклад, в них старий телефонний апарат музеїфікований, і з ним є дуже кльова інтерактивна взаємодія. І я, коли тепер дивлюся на наші оці старі телефони, таксофони, яких карточками дзвонила, думаю, що який би чудовий екземпляр вийшов. Або колодязь 15-го сторіччя, і він, його не засипали, його накрили товстим склом і вигравили на склі, що це колодязь 15-го сторіччя. Це так круто. Так. Тань, ви знаєте, я ось ще останнє питання хотіла вам поставити. Це з приводу того, що ви особисто для себе винесли з такої поїздки, з участі в такій справі взагалі благородній. Що для вас це було? Ну, я ще досі насправді перетравлюю цей досвід, тому що в мене не було ніколи можливості малювати майже безперервно з 10 до 7, так що ти від цього і не втомлюєшся, і ти хочеш робити більше. Ще було дуже кльово, коли ти гуляєш з художниками, ти показуєш на якусь там стріт-арт, і всі розуміють, чому ти на нього показав і чому він тобі подобається. Це для вас було особливим, так, теж. Відчуття належності до своєї стаї. Це звичайно, приємно. Це вже світ тих людей, які розуміють без слів. І це теж дуже важливо. Я вам дякую, що ви говорите зараз про Україну і берете участь у таких заходах, які відбуваються у іншій країні. Так, це Естонія, це ті талінці, які підтримали таку ініціативу, які допомагають зараз українцям, які говорять, що зараз є у нас тут і як потрібно реагувати на такі події. Тож, дуже сподіваємося, що увесь світ це буде знати і бачити саме тими очима, якими потрібно бачити. І за допомогою наших митців це можна було зробити. Тетяна Адаменко, митчиня, сьогодні була у нашій студії. Дякуємо вам, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.